Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ. Всіх дітей є свій розпорядок дня. Дуже важливо сформувати його навіть для наймолодшого. Це сприяє розвитку самодисципліни. Якщо ви хочете виростити успішну і реалізовану людину, почніть з режиму. Формуючи режим дня дитини, робіть його так, щоб було зручно в першу чергу батькам. Якщо ви прокидаєтесь о 6-й годині, то дітей потрібно будити о 6:30. Так у нас залишається 30 хвилин часу на спілкування між собою або просто, щоб вирішити свої справи. Ми, дорослі, навіть не задумуємось про те, що кожного ранку чистимо зуби, вмиваємося, обираємо одяг. Але ця звичка закладена у кожного з нас з маличком. І щоб сформувати її у маленьких дітей, часто потрібно витратити не один рік. Фізична активність дитини потребує багато енергії. Тому потрібно повноцінно і поживно харчуватися, бо де інакше брати сили для нових досягнень. Я не роблю з їжі культом. Прийом їжі не повинен бути примусовим. Якщо дитина не з'їла сніданок за відведені 15 хвилин, нічого страшного. Вважаю, що недоотримано впродовж сніданка їжу, Андрійка з'їсть протягом дня. Зростаючий дитячий організм потребує збалансованого харчування. Дитячі суміші ідеально підходять для поживного обіду. Вони збагачені нуклеотидами та пребіотиками, тому забезпечують дитячий організм поживними речовинами та мікроелементами. Активності та навчання у дітей такого віку мають тривати в сумі за день протягом, напевно, 3 годин. На жаль, концентрація дітей ще зовсім невелика, максимум хвилин 10. Тому нам, батькам, залишається просто щодня подовжувати цей час. Маленькі діти вчаться через гру. Використовуйте кожну хвилину для ліплення, танців чи гри з м'ячем. Обов'язково змінюйте направленість активностей та занять. Важливо, щоб діти мали змогу рухатись як в приміщенні, так і на вулиці. Дуже раджу дотримуватися режиму не лише у будні дні, а й у вихідні. Якщо дитина звикає жити відповідно до розпорядку дня, то батькам вже не потрібно постійно вказувати чи нагадувати. Дитина сама все чітко виконує і пам'ятає. Ніколи не нехтуйте прогулянкою на свіжому повітрі. Це надзвичайно важливо для здоров'я і розвитку дитини. Мінімум 2, а краще 3 години на день. Погуляйте на вулиці стільки, скільки хочеться. Але пам'ятайте, до 3 років терморегуляція дитини ще остаточно не сформована. Кожні півгодини перевіряйте спинку малюка. Вона має бути сухою, а зона шиї в районі потилиці – теплою. Один із найважливіших пунктів режиму дня дитини – це денний сон. Він як обов'язкова вітамінка від перевтоми. У дітей 2-3 років денний сон має тривати не менше 2 годин. Аргумент, що денний сон зміцнює нічний, часто дуже дивує батьків. Утім, насправді малюк, який не спав у день, до кінця дня зазвичай так перезбуджується, що ввечері не може заснути, навіть якщо дуже хоче. На 3-му році життя рекомендую дітей готувати 4 рази на день. Перекус після сну – це обов'язково. У нас полуденок. Швидким перекусом може бути йогурт, фрукти чи печиво. Час після сну використовувати для розумового розвитку. Ми з Андрійком обрали пазли. Намагайтеся вкладати дитину до 21 години. Це полегшить життя як самому малюку, так і батькам. І привчає його до самоорганізації. Книги для маленьких дітей мають містити великі малюнки і зовсім небагато тексту, які ви читаєте виразно. Завдяки малюнкам ми вивчаємо героїв і сюжет.
Режим дня дитини 2-3 років настільки ж важливий, як і розпорядок дня дорослої людини. Правильно спланований день – це запорука нормального розумового, фізичного, емоційного розвитку дитини. Всі ми знаємо – щаслива дитина, щаслива і мама.